нарешті зберуться всі мої друзі, всі свята українські. Я Новий рік. Ласкаво прошу вас до свого лісу! Я перепрошую, не впізнаю вас. Ви що за свято? Я не свято. Я 1 січня. Я перепрошую, зла жінка послала мене в ліс. За підсніжниками? За снігом, у нас мінералка закінчилась. Збирайте, снігу в нас дуже багато. Дуже. Ого! Скільки років? Скільки зим? Я перепрошую, це хто? Що, не впізнали? По комплекції зразу видно – грудень і пів січня. А чого він так вдягнений? Ну це ж український Рамадан! Від Романа до Йордана! Дякую, я зрозумів, я пішов. Давай. Та почекай. Шановне, я перепрошую, дайте пройти. Та почекай, я тебе прошу. Що зараз почалося? А що ти хотів? Від новорічних свят так легко ще ніхто не відходив. Я одинокий бродяга, любви Казанова. Вічний любовник і вічних владей. Моє вшанування. Давно не бачились? А це хто? Я секс. А секс – це що, свято? Повір, для мене секс – це велике свято. Валентин Валентинович! До речі, цього року, за моїми підрахунками, на День Валентина одружилися практично 2000 пар. Закохані! Завбачливі! Половина з них уже в травні відсвяткувала День Матері. А ото молодці, ні? Молодці, тихо! Але що таке? Ну... Тихо! Що таке стало? Тихо! Тихо. Свято міліції пройшло, можемо продовжувати. Ага. Так, розійдись. Струнко! Струнко! Найголовніше свято прийшло! Але чому це саме найголовніше свято? Тому що це праздник амністії. Слухайте, друзі, ви знаєте, я так стою. А скажіть, будь ласка, що це за свято, щось я його не впізнаю. Це даїшник, в нього кожен день свято. Ану, розійдіться. Найголовніше свято. А що це за таке найголовніше свято? Вже не впізнав? Це Великдень. І чим він відрізняється від всіх інших? Розумієш, це як український Рамадан, тільки light version. 3 дні і зразу на роботу. От бачите, ключове слово – 3 дні. А в мене? У мене стільки днів, що я просто всіх привітати не встигаю. А ти роби, як у нас роблять в церкві на свято. То як? Вітаємо з іменинами Романа, Збройні сили, Катерину, Андрія, міліцію, Миколу, Новий рік, Йосипа, Марію, Стефана, Василя, Івана. Слухай! І Йордан. А це ідея! Я піду вітати! Я за снігом. А що тут таке, скажи, яка чоловіча компанія? А де найголовніше таке жіноче свято, весни? Опс. Накаркав! Накаркав, мене тут більше не буде. Я з ним. Ой. Символ мого свята!
свята, квіти всім жінкам. А символ мого – хрін і яйця. І мого теж. Боже, всі вони мужики однакові. Взагалі, українські мужики дуже умовно козаки. Потім у кроваті оцей оселедець зависає. І оця вся байда починає бути схожа на що? На битву під Перестечком? Це як даремно отак одразу. Що даремно? Що даремно? Просто треба підхід знайти, розумієш? Шлях до серця мужчини лежить через шлунок. У мого мужика було стільки запрограмованих, отих приготовлених дам, що відкрилася язва. Просто не треба зловживати. Але послухай, якщо мужчина не п'є, не курить, по-бабам не шастає. У всіх мужики як мужики, а моєму щось пороблено. От тут я підтримую. Про це навіть можна сказати тост. Давайте в новорічну ніч вип'ємо за всі чудові 10 місяців українського року. В календарі 12 місяців. В календарі 12. Так. Але якщо відняти всі свята, то залишається 10 місяців українського року. З Новим роком! З Новим роком! Ми святкуємо кожен день і любимо святкувати. Як проснувся зранку, став, то вже значить свято. Ми суботу і неділю любимо найбільше. Любимо високосний рік, там на свято більше. Знову лється десь під боком, аж по самі вінця. З Новим роком, любі українці. З Новим роком, наші українці. Біля хати України затоптали трави. Зліва Польща, Європа, справа росіяни. З гарбузами всіх додолу знов повідправляла. Не для вашої кишені квітка розквітала. Знову чути десь під боком мову солоїну. З Новим роком, Новим роком, люба Україно. З Новим роком, Новим роком, наша Україна. Опа, Gangnam Style. Gangnam Style. Опа, Gangnam Style.